Замість оздоровлення та реабілітації – доба поневірянь. В Очакові учасник АТО лише після втручання журналістів зміг заселитись до пансіонату. Чому так сталося? Дивіться далі. 3 роки запеклих боїв на сході України з російським агресором, 2 поранення, місяці реабілітації та лікування у госпіталі. 46-річний Андрій на позивне ім'я «Адмірал» майже рік чекав на літнє оздоровлення. Готувався завчасно. Усю необхідну документацію надав районному управлінню соцзахисту. Позвонили з нашого очаківського совбеза, предложили путівку, значить, на 2 тижні, 12 днів, значить, оздоровительне місцеве. Тобто, як ми кажуть, місцевий бюджет виділив гроші, хочете оздоровитися? Говорю, чому б ні, да. Это с месяц назад было, меня предупредили, я согласился. Оплачивается полностью семья, то есть если семья из 2 человек, оплачивается еще жена дней, да? И оплачивается ребенок, 2 дітей, оплачивается 2 дітей. Зібравши речі, чоловік приїздить до управління соцзахисту в призначений час. Втім, почув, коштів на відпочинок немає. У пансіонаті також підтвердили, нині тут оздоровлюються лише родини загиблих і тільки за кошти з обласного бюджету. Мовляв, якщо дуже треба відпочити, йдіть до районної влади. Вони забрали гроші у АТОшника, ви поняли, от цього 2,7. Цю суму, яка залишилась у них, вони перекинули на сім'ї загиблих. И потом департамент на все соцзахисты по всем районам отправил официальное письмо, что АТОшников с 1 августа заезды заканчиваются. Учасник бойових дій обурений. Чому не можна було попередити завчасно про зміни? Адже як людина все розуміє. Втім, конкретної відповіді так і не отримав. Це халатність. Или не займають, розумієте, не по праву должность, яку... Не могут они работать с людьми просто. И таких много, ребята, я знаю, которые приезжают получить путевку, хотят отдохнуть, они не могут. Знайти місце переночувати для атовця допомогли небайдужі містяни. На ранок, коли дізналися цю історію, приїхали й журналісти. Почути хоча б якийсь коментар, зв'язуємось телефоном з представником районного управління соцзахисту. Об этом мы узнали в конце июля. А почему не предупредили? Ведь меня предупреждали. Змены вообще об этом мы не узнали. Они говорят, что они нас предупреждали в конце июля. То есть это 10 дней разницы, скажем так. Да? А 15 июля мне звонили, согласен ли я отдохнуть. Простите за то, что я вас сорвала с места и не предупредила. І тільки після розголосу у пресі колишньому бійцю таки надали кімнату відпочинку у пансіонаті. Все, давайте 10 днів я проплачу. Я говорю, от тебе. Все, я готов заплатить, щоб этот вопрос, чисто по-христиански, по-людськи. Найближчі 10 днів боєць на прізвисько «Адмірал» таки відпочиватиме та оздоровлюватиметься в Очакові. Єдине, каже, реабілітація від подій на Сході розпочалася не так, як гадав. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.